Пробач, брате. За те, що втягнув тебе в це. Я хотів, щоб усе було як колись. Це мій брат, Вілл. Я прошу про допомогу. Дружині потрібна операція. Це реальне життя. Це ненормально. Ти ризикував життям заради країни. Лишив сім'ю, лишив дім. Скільки треба грошей? 231. А може більше? 32 мільйони. Потрібен напарник. Я звернувся по позику. Я хоч раз тебе підводив? Це твій шанс допомогти сім'ї. Слухаю вас, офіцере. Ми приймаємо готівку. Дайте нам хвилин 20. Я дуже швидко. Зміна закінчується. Обіцяю не грабувати вас. Це серйозно? Мене вижену з роботи? Ну, я обіцяю. Дивіться, проходьте. Дякую. Швиденько. Дій швидше. Сьогодні вам буде, що розказати за вечерею. Давай! Не застрельте копа! Бігом, бігом! Нікого не випускати. Територію оточити. Вилазь! Чого ви хочете? Тачку позичити. Це поранений коп. Йому треба в лікарню. Я прошу допомоги. Допоможи. У нас уже заручники. Таранити швидко не можна. Всередині наш брат поліцейський. У вас є медична підготовка? Я воював. Ви солдат? Так. Ми тебе рятуємо! Один, два, три. Каліфорнія! Негайно зупинись! Ти такий крутий зі своїм стволом. Ні, де не вгамуйся! Я мушу повернутись до дружини й сина. Дружина знає, що ти грабуєш банки? Ми не поганці! Ми намагаємося повернутися додому! У нас не вийде зникнути з заходом сонця! Денні всі знають, який ти небезпечний. Та ну! Негайно заберіть звідти вертушки! Я поверну тебе додому, брате. Я всіх поверну.